На українсько-російському кордоні неподалік Харкова волонтери почали рити траншеї та зводити захисні об'єкти. Роботи тривають поблизу міжнародного пункту Плетенівка. Саме там, якщо пам'ятаєте, нещодавно очікували на гуманітарний конвой з Росії. Допомогти прикордонникам укріпити територію поруч із міждержавною розподільчою смугою небайдужих харків'ян ніхто додатково не заохочував. Це суто їхня ініціатива. Військові таку допомогу лише підтримали з вдячністю, каже Андрій Барташов. Із лопатами в руках під звуки гімну заповзято в землі поруються чоловіки і жінки. Гарному настрою сприяє і тепла погода. Настроєння хороше, працюємо, як бачите, не покладає рук. Зібрались відносительно недавно, але бачите, вже продуктивно працюємо. Чималу траншею глибиною майже по пояс кількадесят активістів встигли викопати за лічені години одними лопатами. Тут будуть так звані вогньові точки, де в разі потреби зможуть укритися українські прикордонники. Траншеї планують ще копати уздовж усього кордону з Росією вже з допомогою техніки глибше та ширше. Активістам вдалося привезти з собою два екскаватори. Знайти техніку, діляться волонтери, було набагато важче, ніж охочих узятися за лопати. У декого з добровільних землекопів навіть сімейний підряд. Маленьку Діану допомагати рити траншеї привезла мама. Ну, для того, чтобы тут солдаты прятались во время войны. Максимум, что мы можем сделать на сегодня, именно на сегодняшний день, это приехать, помочь нашим ребятам, пограничникам, потому что, не дай бог, если сюда придут российские войска, ребята пострадают первыми, вот, и дай бог, чтобы эти окопы не понадобились. Волонтери риють траншеї за технічним завданням прикордонної служби не менше, ніж 1.10 метра завглибшки, завширши – до півметра. Прикордонники говорять, зазвичай готують такі укріплення самі, проте допомогу вітають. Ці споруди от на даний момент в пункті пропуска – це явне підвищення обороноздатності пункту пропуска. За пунктом пропуска – це споруди, які можуть затримати на деякий час техніку, важку техніку. Волонтери працюватимуть до самого вечора. План на сьогодні вже виконали. Кількасот метрів траншей, у яких обладнуватимуть бліндажі та вогневі позиції. Скільки саме їх буде, прикордонники не уточнюють. Активісти планують повернутися на кордон із лопатами та технікою знову. Говорять, роботи вистачить, адже довжина ділянки кордону з Росією на Харківщині понад 300 кілометрів. Андрій Барташов, Сергій Олексєєв, Харківщина, Спецкор 2+2.